Ой, заїхав козак, та й з Україноньки одмовив дівчину, та й од родиноньки. Іванку! Іванку! Де ти там запльонтався? Та й од родиноньки. Ой, заїхав козак, та й з Україноньки одмовив дівчину, та й од родиноньки одмовив дівчину, та й од родиноньки. Ах ти малеча. Діді Іван. Задавиш, а дідь більше не приїде до Москалівки, га? Ти мене так і не відпустиш до Києва, напевно, га? Ні. Ні? Ніколи? Ну, так що, може, підемо до тебе пироги їсти? Угу. Мама наварила, так? Угу. Смачні? Угу. А за борщ нема? Борщ як? Не знаю. А ми всі борщу хочемо. Ти підеш, скажеш, що тут 5 людей ходять борщу. На другий літо будемо купатися знову, правда? Угу. Я так думаю. О, бачиш, яка моя старенька хата, дивися, бачиш? Валиться. Валиться, так? Угу. Добрий день. Добрий день, добрий день. Ой, які гладкі коні. Гладніше, бачиш? Машини не треба. У нас тут було... При моїй пам'яті зростало четверо. Я і три сестри, а двоїх я так і не пам'ятаю. Якби десь було то ближче, може так, то я, може, зробив би якусь дачу. Ну, сюди до Москалівки, знаєте. Ну, що можна з тою хатою зробити? Ну, їх потріскалося, валися, наскільки вона ще там простоїть. Я кожну щепу пам'ятаю, все то повиростало, тепер горіх накрив хату. До свого місця все рівно хочеться приїхати. Ну, якщо вже тут не живеш, нікого немає. Ну, приїхати просто подивитися, от і все. Але взимку, що тут можна робити взимку, розумієте? Взимку це ж коли мороз, і все так, ну, хата, нічого не можна тримати в цій хаті, розумієте? Не можна тут нічого повісити, бо в хаті треба палити. І це ще моя керниця, розумієте? Вона не знає, ой, навіть водичка там є трошки десь на дні, розумієте? Закрилась. А, це горіх який виріс, Боже, як я любив горіх, який він був маленький, як я звідти, ой, я любив лазити, я страшно любив лазити. От. А там річечка, маленька річечка, якийсь струмочок протікав, і то все була така мочава, город був неродючий, дуже погано тут все росло на цьому городі. Але зато для дітей там була розкіш на долині, розумієте, там ми втішалися тим. Отут була моя майстерня, я переважно в цій кімнаті малював, в цих вікнах, бо тут було найбільше світла. Знаєте, там було дуже темно, ну влітку то взагалі тут все заросло так, що то ніяке світло туди не проникає. Лише з цього боку трошки було сонця. От, я тут малював, ставив натуру, всіх дітей переводив, стариків. Хто не прийде до хати, то я тут садовив, вже ну сідайте, я вас намалюю зараз. Ну це коли було 50-ті роки, коли я ще навчався в училищі. Тобто майже всіх в селі я перемальовував. Куди не вийду, сяду на долині, хтось пасе корову, хтось пасе гуси. Знаєте, я тут же сідаю, роблю наброски, от, малюю. І тут була прекрасна в мене картотека. Всіх людей я перемалював. От, багато хто потім бачив, отой вже того вже немає, цього немає, той помер, той помер. Мені то така цікаво було. Це дійсно було для архіву, було б дуже гарно. От, це гарна дитина, розумієте, дитина. Фантастично виросла, красиво. Моє, моє ворони, мої головні персонажі. Це своє дитинство, я був найбільшим шкідником цих ворін. Я скидав їхні гнізда, забрав яйця, а тепер от я їх бачу, розумієте. Мої кохані, дорогі мої, любимі. Оця долина і ті ворони, що там оце літають зараз, оце моє дитинство. Звідти пішли в мене вже цілі серіали. Я кажу, воронячий період, коров'ячий період, розумієте, навіть окремо такі періоди, коли я
відчув, що я дуже винен перед ними, розумієш, і ставши художником, я сказав, я їм пам'ятник поставлю. Розумієш? Вони в мене стали мудрими філософами. Недарма ворона вважається одною з наймудріших птиць. І от оці схожені оці долини. Тут росли високі тополі, на кожній тополі були гнізда. А отут, де ми працювали, отут той пляц зараз абсолютно пустий, то був тополевий гай. І там було стільки ворин, розумієте, от я виходжу, ось вийшов собі, вибіг, мама не бачить, розумієте, я швидко дивлюся, ага, ворони там, гніздо, а я там ще не був, там, напевно, яйця вже лежать, розумієте, вороні ще, о, я швиденько так, тихо, поліз на ту тополю, розумієте, раз, туди, руку всунув, о, є яйце, розумієте, знімаю кепку, бо ж ті в кепці ходили, і то ж треба, розумієте, десь одною рукою тримати, або взагалі не триматися, бо ж треба взяти яйце, зняти кепку, положити, руки мають бути вільні. Я кладу те яйце в кепку, надягую на то, щоб воно не розбилося, в кишені я його розімну. Злізаю, і вже тут тільки підстерігаю, розумієте, яка десь дівчина йде, розумієте, зізаду, розумієте, яйцями шпурляю на неї. Ну, а вже на два, як мама побачить, що я вже злізаю, і я навтік. Поля втікаю. А мама, я тебе, бо якби зразу взяла, то так би набила крепко, так би набила, списала би яка. Я втікаю в поле десь, розумієте, і до вечора не приходжу. Поки пройде в неї. Поки в неї проходить злість, і тоді приходжу, такий обіжений, їсти не хочу. Мама вже кличе до вечері, розумієте, ну вже не б'є, ясна річ. Ну, не попався, вже той момент пройшов. Пройшов, але то мене мама любила бити. Тата ні. Ну не, що не любила, любила. Бо я був вредний страшно, було за що бити. Я було що, то я міг тисячу разів забитися, впасти з тої тополі з тими воронами з усім. Тато ніколи не вірив. Ніколи. Якось рука в нього не піднімалася. Все мама відбувала. Таку екзекуцію робила. Я був страшний. Потім у нас називалося збитошне. Збитошне – то ви слово робити збитки. Збитки, збитки, збитки. Що за воно? Подібний я на тата чи ні? Так. Подібний, так. Трошки щось є. Мама ні, не на маму. І на природі начебто жили, свіже повітря. Може, тому що в батька мого були трошки паперу. Батько був там секретарем, там зборщик податків. Ну всі інтелектуальні роботи на селі батько виконав, бо був самий мудрий чоловік. В нього був фантастичний почерк. Як він гарно писав. Я собі ріс серед квітів, стільки квітів, щось надумалося, а намалюю прапорець. А чим його намалювати? Папір є. А, тут повно квітів було жовтих. Беру квітку, тру його по папері, вона цвіркає соком своїм, розтирає і жовтий, є жовтий. Беруть фіолет, бо голубого десь не було під руками, тру то. О, вже дивлюся, вже є прапор. А потім почав квітки малювати. Десь аж в сьомій класі він мене почав серйозно заохочувати, бо появився в селі вчитель, який трохи малював. І тато розказує, що він крейдою і вугіллям намалював Божу матір. Я думаю, Боже, я крейдою і вугіллям, то не може бути. Я собі думаю, щоб намалювати людину, це має бути якийсь спеціальний матеріал. О, я тоді вже намалював Шевченка, вже взяли його в район на виставку, вже з мене зробили художника, все, вже я готуюся. Після семи класів до вступу до Львівського училища прикладного мистецтва. Та там вже все, вже. Кінчилася, як кажуть, молодость, кінчилася дитинство, все кінчилося, все. Все пішло на алтар мистецтва. Тоді я став святим чоловіком. Я вже приїжджаю, мене вже люди не пізнають. Це каже, подивіться на нього, подивіться, що з ним сталося. Що то за дитина, що то за виродок був. А тепер дивіться, шовковий, став янголом. Не? І все, і з тих пір, я все кажу, більше, янголіше.
З татом завжди в нас були дуже такі розмови, такі високопрофесійні, так мовити. А з мамою завжди, чим мене накормити, розумієте? Це єдина турбота, забота, розумієте, чи синко голодний, чи синко виспався. Ну, я був єдиним, мами, знаю, вже так сестри, яких я дуже шанував, любив, але я був один, та ще у Львові вчився. Це ж для села, от приїжджає Ванька, Ванька приїжджає зі Львова. А Ванька приїжджає і день і ніч малює, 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 малює. Я тільки ходив, ходив всюди, тільки підстерігав, і по полі ходив, по селу ходив, де хто сидить, я там підсів. Ну, таке було навчання, мені страшно хотілося натури тоді. Це тепер я дивуюся, вже мені ніякої натури не потрібно, мені нічого не треба. А тоді старий от дядько Микола Сіпей був тут сусідній. Я його скільки разів малював, ну я сяду, Микола навіть не знає, що я його малюю. Бо це спогади, бо це дитинство, це молодість, це то горіння і то рвіння, коли ти намагався бути, так мовити, художником. Ну, ясна річ, великим, безумовно. Хто ж хоче малим бути художником? Або просто таким. Я був скупий на те, щоб десь так розтринкувати свій час. Вже корови не пас, вже приїздив сюди, тільки рубав, копав, помагав в городі, малював, малював всі листочки, всі квіточки, всіх людей. Все, що попадалося мені під руки. А я іншого щастя не знав. Я навіть дівчат не любив, розумієте, в той час. Це таке було дивно. Як вони проходили мимо мене? Вроді хотів, але на все не було в мене часу. Направду. Навіть в училищі, в інституті, бо я ні разу не був залюблений. Страшно. Я не знав, що тут таке жінка. От що малював, малював. І малював. Надолужили. Надолужив вже пізніше. Знаєш, десь любовні курси пройшов вже після закінчення училища, коли був військо. Де була Марина, де Катерина тут була, не що в садочку, та тут батьки все дивилися. Так що страшно було, треба було йти в поле десь, розуміти, для кохання. Вона в селі то найбільше кохаються в полі під соломою, ти місяць світить. Чому я так люблю малювати ці копичі сіна чи скирти соломи вночі? Бо то завжди так уявляєш собі, сидиш. Або викликати в когось таку ностальгію за тим теплими, такими душними місячними ночами, де можна цілу ніч під копицею в обнімку сидіти собі з коханою, і тішитися, розумієш, що молодий, що красивий, що життя, і що в тебе дівчина в руках. Ти місяць володар, ночі над тобою стоїть, дихає на тебе, дивиться на тебе. Єдиний свідок, ніхто не бачить більше. Отак зразу взяло, і я не знаю, чи я мав щось там від Бога, чи не мав, але я працював, тому що мене це настільки покорило, і це дитяча мрія стати художником. Це ж не знаєш, який це тернистий шлях буде в житті. Тоді ж ніхто студентів цього не знав. Це просто рвали ці науки, малювали день і ніч, малювали, накоплювали той багаж, і тільки тим жили. Адже життя студентське мене якось, я би сказав, пройшло мимо навіть мене, як таке веселе життя. Воно в мене було все абсолютно в праці. Сьогодні Львів вітає одного з найбільш відомих, знаних митців нашого часу, Івана Марчука. За тим ім'ям стоїть художник. Художник, який приніс славу і визнання Україні далеко за її межами. Нам особливо приємно вітати Івана Марчука у Львові, де він здобув ґрунтовну мистецьку освіту, закінчивши Львівське училище прикладного мистецтва імені Івана Троша та Львівський державний інститут прикладного і декоративного мистецтва. Потім Київ, а потім великий світ, визнання. Слава Україні і слава таким людям, яким є Іван Марчук. Ми повинні всі тішитися, що із нашого середовища вийшла і сформувалася особистість, вийшов і сформувався митець. І хай його Бог береже для нашої національної культури. Жодного серпочка, молоточка в творчості, жодного. Це не жарт. Таких в Україні було мало. Один з небагатьох пробив українське гетто. Тобто потрапив до загальної нью-йоркської галереї. Маестро, чи майстер, будемо краще майстер казати. Село Москалів, Каланівецького району на Тернопільщині. Ви зараз признаний митець в масштабі земної кулі. Ви виставлялися і в Нью-Йорку, в Чикаго, в Канаді, в Австралії, в інших містах Європи.
Ви, пане Іване, пройшли важкий шлях. 50-ті, 60-ті, 70-ті роки до тоталітарного режиму, де вам була недовіра, як митця. Але ви були завжди митцем високої букви, ви були українським митцем, реалістом. Ну, таке було. Десь біля 10 років було виключено із мого творчого життя. Просто, якщо правду кажучи, не давали працювати. Тепер дехто нарікає на мене, чого ти, чоловіче, десь там скитаєшся по світах, коли ми маємо вже вільну, незалежну Україну. Чому ти не малюєш тут? А я кажу, ви знаєте, треба залікувати рани, треба наздогнати тих 10 чи 15 років втрачених. От, коли я нічого не робив, а я мусив би робити. Коли я жив у Києві, мені говорили, що я самий плодовитий художник, так говорили колеги. Напевно, так воно й було. Іван, чому цей страх? Це страх від системи, яка мене тоді, від режиму, який існував. Всім давав страх, не тільки мені. Жити не хотілося. Не тільки мені. Я втікав десь по селах, десь скривався, ховався, щоб якось прийти до себе, прийти до тями. Ржавіють мертві риби у басейнах, вуголь і троянди чорні, купці і роздягнуті дівчата, в'язні в тюрмах і поети. Оркестра полісменів дме меланхолійно в труби й валторни, коли міщанський бог рахує зори, душі і монети. Живуть під містом, наче в казках, кити, дельфіни й тритони, густій і чорний, мов смола, в воді, в страхних темницях сто. Примарні папороті, грифи, і затоплені комети, і дзвони. Опущу з каменю, коли тебе змете новий потоп. Ну, вертався до Києва, там же знову брався за пентлі. Поки знов якийсь удар долі не виведе мене із ладу, і я знову на тиждень не міг підняти свого пентля, хоча він не дуже тяжкий. Але його було дуже тяжко підняти. Ну, а потім змінилися часи, ситуації. Вже в нас була свобода. Я відчув тоді смак до життя. Я відчув смак до творіння. І мені захотілося поїздити по світі. І так ви приїхали з Америки? Так, приїхав я з Америки і напросився зробити виставку в Національному музеї. Ну, мені сказав, приходь вранці, директор музею. Я приходжу вранці до музею, а всі дівчата мене зустрічають. І такі раді, щасливі. Кажуть, ваша виставка буде. Я кажу, йду тільки домовлятися. Та ні, каже, то вже все вирішено, все буде. Я показав щось 140 картин. То було для мене велике свято і переломним періодом в моєму житті. Я вже відчув, що я вже навіть на Україні людина. І з тих пір вже і Київ був красивий для мене, і я для Києва вже не дуже заважав. Ну, хлопці, пішли до Катерини на вареники. Який був? Ну як, з маленючку, то ще не можна було поняти, тільки збитки робив. Це я так і знав, що сказав про збитки, це найхарактерніше. І ще дуже, які. Дуже був подлий. А вже в школі, то вже було видно, що знав, щось буде. Будуть люди ще. Три сестри, вони мене берегли, я їм допомагав. І квітки вони вирощували, а я приносив до школи, дівчатам роздавав. Я в першій класі був закоханий, в мене була Галя. От я Галі приносив, і всі завидували. І я при всіх старався, що я Галі даю. А більше нікому. Розумієте, от знаєте, розумієте, що тільки я увагу приділяю Галі. 15 років підряд, як поїхав до Києва в вересні, знав, коли копають картоплю, і я приїздив, починав цей ритуал. Ритуал? Це, для мене це був ритуал. Розумієте? Я приїжджав, копав, дві години копаю, розумієте, Катя, сестра, копала цілий день.
Але я за 2 години копав то, що вона копає за 5 годин, а за той час я вже картини, майже пів картини намалював. Тому що за 2 години в мене зболіли руки, я йду малюю, розумієте, 2 години. А вона копає, вона потихеньку. Вони ж селяни ніколи не спішали, ніколи. Тато мій працював 22 години, а 2 спав. Але він працював повільно. А я як приходжу, лопати, як того дреля. Через кілька рядків в мене вже серце б'ється, ти вже 90 пульс. Через годину вже все, я вже стомлений, я вже йду малювати. За вами слідкували? Так, мав він такі поклонники, котрі приходили навіть і наблюдали за ним. Спочатку і до кінця тримали його так, під своїм зором, під такими переживаннями. Тому що то були такі часи, що трудно було. В свою сторону вони давили на нас. Навіть таке, як город дати, то була проблема. В котру мусив втручуватися дядько нас, приїхавши з Києва. І з колгоспу викидали. В общем, ущемляли, як хто хотів. І сидять? Начиналося. Ніхто не знав, за чого. Але ж в той час боялися тих людей, які мали свою думку, котрі мислили іначе, дивилися на світ трошки другими очима, і такі люди були в суспільстві непотрібні. От. І небезпечні. І небезпечні. Дуже правильно. Якось приїжджаю до села в травні місяці і дивлюся, там, де ми були, біля моєї хати, там є оця річечка, що я показую, і долини, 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 і були дуже великі, гарні дерева. Я входжу до села, йду, розумію, до хати не йшов, дивлюся, всі дерева великі лежать на землі, зрізані. Я кажу, що таке, розумію, вже погроми якісь пішли, розумію, чи кінець світу, чи що, розумію. Приходжу до хати, каже, всі долини, каже, колгосп відрізав. Кому? Нащо ці болота кому? Що туди трактор поїде? В того 3-4 метри і з того боку 3-4 метри, розумієте? Це то травка, де росла травка, розумієте, де люди могли собі лягти чи скосити собі для корівки траву. Я приїжджаю до Києва, дуже депешу шлю, Шелесту, Брежневу. А осінню приїжджаю до села, я все забув, розумієте. Яка жіночка підходить до мене, Іванку. Іваночко, дорогеньке, цілує мені ручки, розумієте, як ви нам допомогли, як ви нам... Як... Я так, а що я, що таке зробив? Та ж городи нам повернули. Ой, йолки-палки, я забув, це ж я ж колись писав, спрацювало. Городиці повернули, і все, тепер ростуть дерева, поки виростуть. Там такі великі були дерева. Мені шкода, там я не одну ворону скидав з тих дерев в дитинстві. Картини представлені тут в основному, зроблені в Нью-Йорку. Деякі картини зроблені в Сіднеї. Вони опливли також океани, на літаках літали і такі долали відалі і прилетіли сюди до Києва. А ви живете в Америці? Ні, в Нью-Йорку я не живу, я там працюю, а живу в Києві. Працюю, а живу тут. Там нема коли жити. А працюю, я сказав, працюю. Він про Україну малює в Сполучених Штатах, привозить сюди, виставляє. 5 років тільки ввозу сюди. А, ввозиш в Україну. Так. Фантастично, фантастично. Аж були. Марчук унікальний художник. Мені страшенно подобається. Мені страшенно подобається цей світ, вироблений
таким мудрим художником, такою мудрою людиною, мудрою кольором, мудрою світом. Для мене все бездоганно. Це, бо це цілісний світ, через який отой Марчук іде по цьому світу, відкриває, відкриває все далі. Колористична структура настільки багата, настільки драматургічна, настільки діюча, зникає світ, розчавлений, розрушений цим сучасним життям, починає гинути, але виринає з глибин холста, виринає колір, який починає так багато говорити, так входить в такий конфлікт з цим руйнуванням, що тут така драматична послання, таке насичене, таке інтенсивне. Та я тебе привітаю, що ти так ростеш, тільки на собі. Отак, як на твоїх роботах, таким за проростання є вічне, кінця тому немає. А чи з тих часів ви про нього знаєте? Чи це для вас новонароджений? Ні, я якраз дуже давно, так би мовити, знав, слідкував. Так, десь збоку. Майже ніколи так близько не пересікали, хоча він знімався в мене в кіно. А він про це знає? Він знає. Легенди про княгиню Ольгу. Але не поспілкувалися. Не поспілкувались. Я був дуже тоді в цейтноті такому страшному. Там все рушилось, фільм був закритий фактично. А він якраз з'явився відкритою душею, щоб поспілкуватися, але я не зміг. І так по світах я з ним кожного разу зустрічався так. Там скрізь, куди не прийдеш, коли, до заможних, відкриваєш двері, так о, зразу світить Марчук. Марчук, він з тих, які відкриває свій світ. Отже, будемо вважати, що виставка відкрита, і я попрошу до слова Анну Павловну Чміль, заступника міністра культури і мистецтв України. Я побачила, що це великий митець. І так уже складається в цьому житті, що художня особистість, художник, він завжди протистоїть до офіційної влади, навіть не бажаючи того. Своєю мистецькою вартістю, своїми творами він носить в цю систему нову духовну сутність, яка завжди порушує цю систему і цю владу. Розумність влади, мудрість влади завжди полягає в тому, щоб до цього нормально ставитись, щоб вміти це поцінувати. На жаль, до цього часу мудрості цієї нам не вистачало. Іван Степанович до цього часу не нагороджений. Сьогодні держава трошки виправляє свою помилку, і указом президента від 14 вересня Івану Степановичу присвоєно звання «Заслужений художник України». Я безумовно
Іване Степановичу, вам творчої наснаги, здоров'я, добробуту. І як ви писали в своєму інтерв'ю, коли вам задали питання, що вас сьогодні порівнюють із Пікассо, вас сьогодні порівнюють із іншими відомими художниками, ви сказали прекрасні речі, що ми всі люди своєї землі, і ми один в одного вчимось, але разом з тим ми індивідуальні, ми суб'єктивовані, і ми власними очима бачимо і сприймаємо цю дійсність. Я вам бажаю надалі бути таким, яким ви є. Спасибі. Зараз я прошу пана Володимира Яворівського, голову Комітету державних премій України імені Т. Шевченка. Дорогий брате Іване, дорогі марчукознавці, марчуколюби, марчуковласники, коли ми з тобою десь рикошетом зустрічались то по Австраліях, то по Америках, я вірив, що ти повернешся багатим, сумним, мудрим і геніальним. І я дуже радий, що ти сьогодні ось таким є. Мені дуже прикро, що не може сьогодні вся наша ця ще напівростерзана і бідна, і хитка наша з тобою мама, Україна, не може пройти повз ці роботи. А якби пройшла, то, чесно кажучи, багато б хто і не зрозумів, що ти хотів сказати, то вже вибачай. Мені дуже прикро, що ти в нас, в нашій цій Україні, маєш набагато менше слави, ніж ти її заслужив, і по чужих світах її маєш набагато більше, ніж у нас. Але ми з тобою вже пережили той час, коли один Марчук малював, а другий Марчук за тим Марчуком стежив. І таке було, тепер обидва будують цю державу. Я переконаний, що ти знову кудись поїдеш по світах, їдь і війся, це твої проблеми, а не наші. Але я переконаний, що ні ми, ні Україна тебе ніколи, ні звідки не відпустимо. Рука України тебе дістане, де б ти не був. Тримайся. Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокий або під тином простягтись. Або ні, треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріти в самотині. В цьому світі взагалі погано. Тільки добре сидіти в хаті, навіть на двір не виходити і малювати. Чи там горілку пити, як любить наша богема на Україні. Правду кажу, я вже хотів би собі, як Шевченко, я собі хатину, ну йому так судьба над ним. До нього була немилосердна. А я ж думаю, от якусь собі на селі хату. Я люблю страшенно трави, я люблю бур'ян, я люблю страшенно саду. Я заради саду готов не знаю, де яку мати хатину на 3 зимейку. Я би там був в саді, і особливо, що були там старі яблуні. Стара яблуня, вона така кур'ява, вона має таку дивовижну конструкцію своїх гілок. Ну так женіть, будуйте хату. Не вистачає часу на все. День коротший значно, у селі вдвічі довший день. Встаєш, пошніда вроді. Потім до обіда скільки роботи можна переробити, а сонце ще там не дуже високо. А до вечора, господи, коли та вечеря вже буде, так собі думаєш, і зробив то вже, каже, і це зробив, і це, і це, і це. А день ще триває. У місті, кожен знає, пішов туди, пішов, побіг. Дня немає і нічого не зробив. А в селі я оточений самим ароматом того світу. Це де все проростає, все буяє, все десь рухається, і комашка, і букашка, і корови, коні, і маленьке щось, і велике. Все воно є на очах, я то все бачу. Метелики літають, і якісь жучки лазають і повзують. Все це називається всюди життя.
Ти коли над тим спостерігаєш, той час якось тобі повільно йде, як та черепашка чи який жучок повільно дуже рухається. Ти можеш годину дивитися, і в тебе година буде казатися цілою вічністю буквально. Я як бачу десь корову, розумієте, як я бачу, як йдуть сумні очі ці коров'ячі. Це настільки цікаво, це такі картини. Ну це все, і попри все, я страшенно люблю сільських людей. Це в нас єдине, що збереглося, це де чистота і порядочність якась збереглася, це в сільських людей. Там нема того жулья, там всі друг друга знають, там один до другого ходять. Ну, сімейні сварки, то як сварки є в кожній родині сім'ї. Але от село, це одна родина. І от я, коли приїжджаю чи в своє село, чи навіть в чуже село, я так люблю відчувати оцей запах просто тих людей, запах полів, запах гною навіть, розумієте? Це настільки колоритно, це настільки цікаво. І в селі народжуються найглибші речі, всі свої філософські роботи, такі з голосу моєї душі, найсерйозніші, вони всі були написані в селі, у моєму селі. Але я ще був в абсолютній забороні. Ну, а потім все пішло, як кажуть, вверх ногами і все, і прийшлося багато над чим дуже задумуватися. Але не дивно, що село моє зразково порядку. Так було. Я ж був просто вигнанцем у цій країні. Я взагалі не знав, чого я в ній жив, коли мене було вигнано з усюди, звідусіль. Я художник український. Тут, в Україні, все моє, земля, де я народився і живу, коріння мого роду, мої друзі, моя хата і город, і навіть бур'яни на ньому, все моє. Воно завжди зі мною і в мені, тим, хто не конче весь час жити в Україні, щоб її малювати. З цього моменту врочисто звільняюсь від меж і уявних кордонів. Йду, куди вільному воля, схід і захід мої, і північ і південь мої. Я дуже повна співчуття та рішучості облетіла всю землю. Я шукав собі рівних по всіх країнах. Я гадаю, що якийсь священний зв'язок поєднав мене з ними. Туманне, я з вами здіймався і з вами летів на дальні континенти, і там осідав разом з вами. Я віяв разом з вами вітри, води, я з вами пестив кожен берег. Я пробігав крізь усе, де лише ріка чи струмок земний протікає. Я зупинявся на піску півострою і на високих шпилях скель, щоб звідти гукнути. Різдво. Новий рік і Різдво для мене переважно цікавий запахом своїм, колоритом своїм. Оцей колорит і цей настрій, який творить Різдво, а я 8 років я не був в цю пору взимку на Україні. Він унікальний талант і може бути саме український художник. Сочетан, звісно, з одна унікальна техніка і з много емоцій, з много зриву, якщо хочете. Перше враження, як хаос просто збиває людину з пантелику, стоїш і дивишся, але хаос з якимись певними законами, дуже чіткими, дуже... Талант – це поняття дуже зв'язане з егоїзмом. Вже так приглядався, придивлявся, і Марчук теж егоїст, великий егоїст. Він дуже себе любить. Ви ж подивіться, майже в кожній роботі він себе малює. Є таке. Але кожна людина повинна себе трошки любити. А талант, він себе любить більше. Перманентний революціонер.
може так. Я вам скажу чого. Тому що коли він з'явився на київському горизонті серед спільці художників у художньому фонді, спочатку, бо його спілку довго не приймали, він не вписався. Якби мене посадити в камеру одиночку, то я зробив би значно більше. Але перепрошую, щоб подавали через віконці їжу і в ряди годи показували гарну дівчину. Коли бачу красу, Боже волею. Найбільш популярна легенда, що я самий-самий недоступний і страшний чоловік. Зі мною чи запізнатися, чи мене спіймати десь. Ну, переважно найгірше, що це говорили дівчата, який я недоступний. Бо коли вони вже появлялися, то вони переконалися, що це зовсім не так. Головне, що дратувало людей, це моя незалежність. Я міг бути бідний, але гордий, аби нікого ні в чого не просити. Бо на настільки багато чого я повинен зробити, що треба десь втікати, зректися з життя, людей, товариств, домівки, всього, щоб тільки віддатися цій праці. Але я не живу, я вважаю, не живу, я працюю. Треба так, або жити, або працювати. Поєднувати і життя, і працю, то є дуже важко, то якась половинча десь виходить. Та молодії, холодним вітром од надії уже повіяло. Зима, сиди, і нічогісінько не жди. Певне, не можна загнати Марчука в якісь рамки певні. Марчук, що Марчук – це свобода. Це просто, так. Це неймовірний простір. Це свобода. І потім дуже багато тайн в його роботах. Це і зв'язок людини з природою, і людини з людиною, відношення чоловіка і жінки, і з космосом. Це, власне, і навіть з цією вороною, яку, як розповідає сам Марчук, він колись образив, бо побив яйця в її гнізді, і тепер вона його переслідує, і на все життя він з нею зв'язаний. Отак і Україна зв'язала себе з Марчуком, чи Марчук з Україною. Де б він не був, де б він не жив, але це справді національний художник. В нього особливе відношення до Шевченка, особливо внутрішнє, глибинне. Він розуміє Тараса Шевченка, можливо, не так, як тепер у політичній ситуації бачить пророка, вождя, щоб допомогло тій чи іншій партії, чи тій чи іншій людині влаштуватися в цьому житті. Марчук бачить в ньому геніального митця. З усіма його болями, з усіма його стражданнями. І вони дуже співзвучні. Іван Марчук і Тарас Шевченко. Хіба самому написати таке послання до себе? Та все дочиста розказати, усе, що треба, що й не треба. Бо вже б здавалося пора, лебо вже 10-те літо, як людям дав, як обзаря. А їм не наче рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Слово має президент України Леонід Данилович Кучма. Відомо, що найвищою точкою України є Карпатська Говерла. За географічними мірками це справді так. А вершиною, що уособлює духовність і талант, була, є і залишиться славетна Чернеча гора. Її звеличив і підніс вищий пророк, геніальний співець землі української. У нинішній нашій зустріч подвійний привід, вручені відзнак лауреатом Державної премії Україні імені Тараса Шевченка 97-го року. Лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка постановляю присудити Державні премії України імені Тараса Шевченка 1997 року.
Марчуку Івану Степановичу, художникові за цикл картин «Шевченкіана» та «Голос моєї душі». Гранд мерсі! Щедрий на талант, чим пишатиметься Україна, і нас знатимуть в світі саме дякуючи Марчукові, бо нас там не знають. Пейзажі Марчукові досить прості, але філософічні, надзвичайно прозорі. Марчука практично ніхто не підробляє. Я знаю, що його роботи пробують викрадати на виставках, це є показник його таланту, але підробити їх неможливо, тому що техніка справді особиста, витворена ним, і це саме те мистецтво, яке будить думку. Глянь униз ясен місяцю, і окропи це видовище, м'яко спали додолу з потоками нічного сяєва на обличчя жахливі, набріякли, багрові, на мертві. На їхні спини, на їхні широко розкинуті руки, вилий на землю своє безкрає море світла, священний місяць. І особливість творчості Івана Марчука – це свобода. Бо митці найвразливіші. Сьогодні їх навіть затерли там у масі. Вони не вміють бити ліктями під ребра, не вміють працювати. І це саме є особливість українського мистецтва, бо попереду йде Шевченко. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Простір і час нічого не важить. Віддаль нічого не важить. Я з вами. Блукаючи всесвітом у думках, я побачив, доброго крихта до безсмертя прагне невпинно. І зрозумів, безмір прагне розтанути, загубитися, вмерти. Мені однако, чи буду я жити в Україні чи ні. Чи хто згадає, мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими, і невоплаканий своїми, в неволі плачучи в мгу, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну. Її замучили колись, мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну, злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Ви
родинонькі. Я певен, душа ані трохи не краща за тіло, і тіло ані трохи не краще за душу. Немає нічого для тебе, що вище за тебе, навіть сам Бог.